Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, з вами тернопільська погода. Сумка – це аксесуар, якого не буває забагато, а модниці полюбляють експериментувати та складати з ними цікаві ансамблі. Мінімалізм знову у моді, тож обирайте сумки без зайвого декору з лаконічним дизайном та монохромними відтінками. Плетені моделі теж не відстають, того найкращі варіанти – це поєднання солом'яного плетіння і високоякісної шкіри. І, звісно ж, обирайте сучасне ретро – класичні сумки, редикюлі на коротких ручках із застібкою. Вівторок, 6 квітня, по області мінлива хмарність та з опадами у вигляді дощу з мокрим снігом. Температура впродовж доби від 1 морозу до 5 тепла. Тернополі цього дня теж хмарно. Вночі та вранці дощ зі снігом, а вдень та ввечері – сніг. Температура впродовж доби від 0 до 4 тепла. Нехай день буде сповнений позитивними емоціями. До зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».